Мої вітання. Сьогодні четвер, 28 лютого. У студії новин Катерина Єгоренкова. На початку випуску коротко про головне. Спалах кору. На 21 день вони відсторонені від школи, від освіти і будуть навчатись вдома. У Нововодолазькому районі оголосили карантин. Плитковий завод для студентів. Зараз ми розмішуємо гліну смісі з водою. В університеті Бекетова відкрили лабораторію з виробництва керамічних матеріалів. Кобила фризької породи та англійський ваговоз. Рост у нього 1,92 м. У Харкові з'явилися два велетенських коня. У Харківській області спалах сальмонельозу. Як повідомив Центр громадського здоров'я МОЗу, захворіли 5 людей. Усі вони – мешканці міста Дергачі. Як припускають у Міністерстві охорони здоров'я, ймовірною причиною виникнення хвороби було недотримання правил особистої гігієни або порушення правил приготування страв у домашніх умовах. Сальмонельоз – це інфекційне захворювання тварин, птахів та людей, яке спричинюють бактерії роду сальмонелла. Хвороба викликає ураження травної системи, інтоксикацію та зневоднення організму, а іноді і сепсис. У Нововодолазькому районі оголошено карантин у зв'язку з кором. Як повідомив очільник району Роман Мерзлікін, захворіла учениця 2 класу. Ймовірно, дівчинка заразилася від батька, який недавно перехворів. Чи була школярка щеплена, з'ясовується. Наразі вона перебуває в лікарні. 26 лютого дівчинка виступала на пісенному конкурсі, на якому також були присутні більше 30 дітей і 60 дорослих. У районі запровадили заборону на проведення культурно-масових заходів та відвідування навчальних закладів дітьми, які не щеплені від кору. Якщо людина вже перехворіла, треба мати відповідну довідку. Це карантин стосується і має відношення до тих дітей, які були у контакті. На 21 день вони відсторонені від школи, від освіти і будуть навчатись вдома. А інформація щодо того, не пускають до навчання дітей, які не щеплені? Ні, не пускають. Ограждають від того, щоб... Яким чином? З ними проводиться, з батьками проводиться робота. Хто не вспів, хто забув, хто не знав. Депутати обласної ради звернулися до Міністерства агрополітики з проханням перевірити діяльність територіального відділення Держпродспоживслужби. Як повідомили під час сесії, причина – численні скарги на роботу установи. У зверненні депутати вимагають провести перевірку діяльності відомства та його керівництва, за результатами якої вжити відповідних заходів. За словами голови області Юлії Світличної, проблеми в роботі Держпродспоживслужби спостерігаються не лише на Харківщині, але й в інших регіонах. Минулого року, нагадаємо, що саме ці служби на хабарі було затримано керівника одного з підрозділів, який повинен був боротися із корупцією, а по суті став її організацією. І це саме на це була моя реакція. І ми направили уставку керівного складу Державної служби України з вимогою змінити керівний склад. Людей поміняли, але принципи не змінилися. Враховуючи звернення людей і бажання, я думаю, депутатів обласної ради, потрібно звернути увагу на підвищення якості роботи цієї служби. У наглядовій раді НАК «Нафтогаз України» повідомили про рішення продовжити контракт з Андрієм Коболєвим, залишивши йому місячний оклад вище 2 мільйонів гривень. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у відповідь на пропозицію наглядової ради «Нафтогазу» заявив, що жодних рішень уряду і жодних нових контрактів для менеджменту «Нафтогазу» на тих умовах, які діяли останні 5 років, не буде. Особливо у контексті винагород, додав прем'єр. Позиція уряду одностайна. 22 березня п'ятирічний контракт спливає і буде завершений. Я вважаю, що у нас буде дискусія. Ми на уряді, до речі, це обговорювали вже питання. Це одностайна позиція уряду. І далі ми будемо працювати над тим, щоб вводити абсолютно інший рівень прозорості щодо винагород в компанії НАК «Нафтогаз України». Тому що по винагородам вони в 3-4 рази більше, ніж інші компанії, які не гірше працюють, ніж НАК «Нафтогаз».
Наслідки трудової міграції та дефіциту робочих місць. Представник українського парламенту зустрівся із громадськістю, а також працівниками харківських заводів та підприємств. Обговорювали шляхи покращення економічних показників. Тему продовжить Вікторія Бондаренко. Народний депутат України Сергій Тарута на Харківщині з робочим візитом. За кілька днів поспілкувався з сотнями людей, відвідав заводи та підприємства. Приїздив до Змієва, щоб поспілкуватися з фермерами. Лідер партії «Основа» каже, від усіх людей чув лише скарги на життя, низька зарплатня та дефіцит робочих місць. Промисловість – це колосальний потенціал, і він несоизмірим з аграрним сектором. Второе, звісно, це нефтегазовий сектор. Это колоссальный потенциал. То, что можно, я уже говорил, 25, 30, 40 миллиардов добывать, это колоссальные отчисления в местные бюджеты, потому что это рента, это колоссальные отчисления в региональный бюджет и в центральный. Ну и дальше, конечно же, наука. Стосовно аграріїв, нардеп наголошує, галузь може приносити великі прибутки, але за умови вкладу фінансів для покращення роботи фермерів. Це закупівля сучасної зрошувальної системи, нових комбайнів та тракторів. За словами Сергія Тарути, промисловість Харківщини зможе забезпечити приріст внутрішнього валового продукту країни в 3-4 рази. Лідер партії «Основа» зазначає, сьогодні головне завдання – зупинити трудову міграцію та запустити роботу підприємств. Це забезпечить миттєве покращення стану економіки Харківського регіону та України в цілому. Вікторія Бондаренко та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив». Для Харкова придбають 57 нових тролейбусів. Відповідний договір підписали міська рада, КП «Тролейбусне депо номер 2» та автомобільна компанія «Богдан Моторс». Також укладено договір гарантії між мерією та Європейським банком реконструкції та розвитку. Нагадаю, кредитну угоду щодо оновлення рухомого складу тролейбусного парку міста було оформлено у минулому році. На 57 нових тролейбусів та супутне обладнання витратять 11,5 мільйонів євро, 8 мільйонів. Це кошти ЄБРР, 2 мільйони – кредит фонду чистих технологій та ще 1,5 – кошти міського бюджету Харкова. В обласній лікарні провели тестові інтернет-консультації пацієнтів із районів Харківщини. Незабаром система телемедицини почне працювати в усіх амбулаторіях. Докладніше про нововведення розповість Юлія Бойко. Телемедицина – напрямок дистанційного лікування, іншими словами, медична допомога на відстані. Для європейських країн ця система вже звична. Нещодавно телемедицину почали запроваджувати на Харківщині. Мы можем теперь хотя бы пациентам оказывать услугу, те, которые к нам действительно им сложно лишний раз доехать, вот, им сложно лишний раз попасть к узкому специалисту, поэтому эта возможность у них совершенно замечательная, что мы теперь можем это делать. Немножко сложнее, что все-таки этого пациента невозможно вот близко пощупать, потому что знаете, как есть вот такие вот старые методы, когда тебе надо увидеть, тебе надо потрогать кожу, тебе надо обязательно пропальпировать органы, но мы в этой ситуации рассчитываем очень на наших коллег-врачей, которые все это делают у себя по месту жительства, і не в состоянии нам это донести уже в условиях телемедицинских систем. Медпрацівники кажуть, за допомогою телемедицини можна скоротити кількість візитів до лікаря. Зараз на Харківщині в рамках проєкту консультують за 4 напрямками. Серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, бронхіальна астма та дерматологічні захворювання. В майбутньому планують цей перелік збільшити. У нас составлен графік, в соответствии с которым специалисты первичной сети выходят на связь в областную больницу. Сейчас идут тестовые пока консультации, поэтому пока они записывались по телефону. Но в дальнейшем, когда будет уже установлена, выбрана программа, то есть программный продукт по телемедицине, там будет, естественно, возможность выхода через программу, заказ консультации. На даний момент з 36 обласних центрів первинної медико-санітарної допомоги 28 вже об'єднані в спеціальну захищену інтернет-мережу. Для себе ми першочергово визначили 5 районів Харківської області. Це Балаклеївський, Барвенківський, Красноградський, Краснокутський, Харківський і Чугуївський, де відпрацюємо всі моменти від того, яке повинно бути оснащення в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини, який механізм консультування лікарями вторинної ланки і лікарями третинної ланки.
Проект здійснюють за підтримку уряду Канади та Світового банку, з якими підписано меморандум. Тестування телемедицини триває в 5 областях – Кіровоградській, Харківській, Рівненській, Дніпропетровській та Полтавській. За словами віце-прем'єра Геннадія Зубка, зараз в Україні вже сформована мережа з понад 4000 сільських амбулаторій. Юлія Бойко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». В університеті міського господарства імені Бекетова відкрили нову науково-дослідницьку лабораторію. Відтепер студенти матимуть можливість вивчати асортимент та технологію виробництва керамічних матеріалів. Василиса Степаненко поспілкувалася із майбутніми фахівцями будівельної сфери. Наталя Волкова майже 6 років навчається на будівельному факультеті. Готує дипломну роботу на тему, пов'язану з виробництвом керамічних матеріалів. Дівчина каже, влітку їй дуже сподобалося проходити практику на плитковому заводі, а тепер вона має можливість робити досліди в університеті. Зараз ми розмішуємо гліну смісі з водою для створення однородної маси, яка буде іспитуватися на віскозіметрі. Для на текучість і потім піктометрі перевірити плотність даної смісі. Імітується створення гліністого шлікера, імітація того, як відбувається на заводі. Тільки в маленьких масштабах. У Харківському університеті міського господарства імені Бекетова відкрили науково-дослідницьку лабораторію. Тут студенти можуть вивчати асортимент та технологію виробництва керамічних матеріалів. Щорічно 64 студенти, які проходять практику, по 16 спеціалістів на підприємстві в клітичному заводі. Ми сьогодні маємо програму дуального навчання, тобто вони вчаться совместно з університетом і на технологіях пліточного заводу. І це є прообраз, маленький прообраз. Всі технологічні процеси – це маленький прообраз великого технологічного процесу. Великого технологічного. І ми вважаємо, що спеціалістів ми будемо готувати для всієї керамічної промисловості України. Лабораторія оснащена сучасною технікою. Тут студенти зможуть досліджувати питання поліпшення якості керамічної плитки та розробки ресурсно-зберігальних технологій. Запровадження таких проєктів надзвичайно актуальне. Єдність – це розвиток, а об'єднання науки і реального сектору економіки – це стратегічний розвиток Харківської області. Ректор університету зазначив, що у березні планують відкрити ще одну лабораторію – лаків та фар. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». У селі Башкирівка для школярів організували екскурсію в рамках програми «Український патріот». Дітям показали капличку Богдана Хмельницького, військовий музей та зброю. Також бійці вчили школярів надавати першу медичну допомогу. Для чого дітям потрібні такі навички та що найбільше вразило учнів – у сюжеті Анни Шевченко. У 92-й військовій частині зібралися 20 школярів. Спочатку дітям розповіли про важливість армії, після чого учнів поділили на дві групи. Першу повели до каплички святого благовірного гетьмана Петра Сагайдачного. Ось тут ікона ця святого чудотворця, Григорія Побідоносця, там далі ще дві ікони. Друга група слухала про бійців, які загинули, захищаючи батьківщину. Серед них батько школярки Валерії Ковбаси, учениці 8 класу. Вчителька дівчини розповідає, військовий віддав життя у квітні 2015-го. Тоді він обороняв Луганщину, загинув під містом Щастя. Пишається батьком, дуже схвильована, знайшла його світлину в музеї. Дуже гордиться, так? Пишається своїм батьком. Вчителька згадує, на уроці цікавилася у дітей, як має виглядати пам'ятник загиблим воїнам. І тоді дізналася від Валерії ще одну історію про батька. Вона розповідала, як у селищі Боровій, я не помиляюся, так, встановлено меморіальну дошку її батькові. Дівчинка дуже гарна, мати теж служить у 92-й бригаді. Старший брат буде йти по стопах батька. І я так розумію, що Валерія теж. Донька бійця із журналістами не розмовляє та постійно плаче. Однак її вчителька впевнена, що Валерія досягне великих успіхів у військовій кар'єрі. Після згадування загиблих воїнів школярам показали короткометражний фільм під назвою «Авдіївка промзона». Потім військові розповіли підліткам, чому екскурсії по військовій частині в рамках проєкту «Український патріот» важливі саме для дітей. Цей проєкт
стане тим кроком, першим кроком, хоча б маленьким, але я вважаю, що він має охопити велику кількість старшокласників нашого міста Чугуєва, Чугуївського району та інших районів, які будуть виявляти бажання ознайомитися з шляхом нашої бригади. Усі ці стіни передають, що передавали наші батьки у зоні. Нам дуже цікаво. Під час екскурсії військовою частиною дітей вчили надавати першу медичну допомогу. Потім у них була можливість потримати зброю та навіть зробити холостий постріл. Я показав дітям найбільш поширені засоби і методи зупинки кровотечі, які використовують на полі бою, під час бою. Ну, також їх можна, ці методи, використовувати навіть в різних надзвичайних ситуаціях, не тільки на війні, а й у повсякденний час. Ті життєві ситуації, які, тобто, потрібно допомагати своїм товаришам завжди. Також школярам розповіли, що армія – це обов'язок кожного громадянина. Я думаю, що виховання молоді – це зараз важливе, так як Збройні сили України є зараз тою складовою силової структури, яка стоїть на захисті суверенітету і цілісності нашої країни. Екскурсії для школярів та студентів в рамках проєкту «Український патріот» проходитимуть у Башкирівці щочетверга. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові відбулося пленарне засідання сесії обласної ради. Детальніше про це після новин економіки. Наразі слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю. Ви дивитеся блок новин економіки. Харківським студентам надали пільгу на проїзд у метро, а у обласній філармонії з'явилися нові робочі місця. І детальніше про це. Харківським студентам надали пільгу на проїзд у метро. Відповідне рішення затвердили депутати обласної ради. У списку 21 учбова установа. Студенти матимуть 50% пільгу на півсотню поїздок у метро на місяць. Компенсація буде надаватися виключно для забезпечення проїзду до місця навчання і додому з 28 серпня до 28 червня. Знижкою не зможуть користуватися студенти-контрактники та ті, хто вже і так має пільги на проїзд. Міністерство оборони України планує у поточному році почати закупівлі житла та зброї для потреб української армії через систему «Прозоропродажі». Як повідомили у Міноборони, зараз придбання бойової техніки регулюється окремими законами без застосування «Прозоро». У міністерстві чекають на ухвалу нового документу, який надасть можливість максимально залучити до закупівель зброї електронну систему. Крім того, в цьому році Міноборони планує розпочати придбання житла для військових через «Прозоро». У Харківській обласній філармонії з'явилися нові робочі місця. Додаткове фінансування для 70 штатних одиниць виділили з обласного бюджету. За інформацією філармонії, колектив закладу поповниться новими співробітниками вже з березня. Це інженери, монтажники, електрики та прибиральники. Після капремонту збільшилася площа комплексу та додалося багато нового обладнання. Крім того, за даними облуправління культури і туризму, з бюджету області спрямують кошти на оновлення матеріально-технічної бази театру Шевченка, художнього та музичного училищ, музею Сковороди та Харківського художнього музею. Продовжимо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни» в огляді вартість нектару. Зробивши покупку, можете заощадити майже 5 гривень. На сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 27 гривень, євро – 30,73 та фунт стерлингів – 35,94. На цьому я завершую випуск. За кілька секунд продовжить Катерина Єгоренкова. А я вам бажаю вдалих справ та гарного настрою. До побачення. В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. Український колорит та польські традиції. Харківські школярі відсвяткували жирний четвер. Традиційно у Польщі цілий тиждень весело гуляють, проводжають зиму та їдять пончики, які символізують щасливий рік. Василиса Степаненко побувала на святкуванні європейською масляною та поспілкувалася із вихованцями школи.
Анастасії 7. Дівчинка вже півроку вивчає польську мову. Сьогодні вона зіграла головну роль у спектаклі, який розповідає про традиційне польське свято – Жирний четвер. В нашій сім'ї не було нічого кушати, а я з моїм братиком відправилася за ягодами. Но я попала в злой ведьме. А дальше мы победили ведьму волшебными словами. Пожалуйста, спасибо. Жирний четвер або польську маслину католики відзначають у останній тиждень перед Великим постом. Ігор Мацкевич працює вчителем польської мови. Каже, святковий тиждень проводять голосно та весело. Ми починаємо заняття з того, що здороваємося, говоримо «день добрий». В конце занятия мы говорим «до видзеня». Первый класс учится писать, есть такой зешит до каллиграфии, прописи. И уже сегодня некоторые ученики финишировали первыми и получили за это выружнение, так называемое, отличие и награды маленькие. Традиційно поляки у святковий день готують, купують та дарують один одному пончики. Протягом дня в Україні продають близько 100 мільйонів кондитерських виробів. Саме головна традиція, що в цей день потрібно з'їсти один пончик хоча б і порадуватися життю, тому що якщо ти з'їш пончик, у тебе в наступному році буде все вийти. Тобто пончик на удачу на наступний рік. Ну і говорять так, що якщо не з'їш пончик, миші сидять весь урожай в полі. Головна мета заходу – ознайомити дітей з культурою європейських країн. Гендиректор школи Вікторія Ляпіна каже, вирішили зробити об'єднане українське-польське святкування. Також було здійснено два телемости з польськими організаціями – Івано-Франківська та Брюсселю. Проведение мероприятий, особенно уже совместных мероприятий с польской организацией, становится доброй нашей традицией. Мы проводили Рождество. В кінці заходу з приводу завершення зими за українською традицією спалили солом'яну бабу. Василиса Степаненко та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові з'явилися два велетенських коня. Це кобила фризької породи та англійський ваговоз висотою 1 метр 92 сантиметри. Зараз це найвищий кінь у Харківському екопарку. Більше про могутніх та граціозних тварин розповість Олена Верекомська. Жеребець на прізвисько Зідан породи англійський ваговоз має зріст 1 метр 92 сантиметра. Його привезли до Харківського екопарку з Києва. За словами тренера кінного комплексу Влада Смаліного, ця порода найвища і наймогутніша у світі. Шера – англійський тяжеловоз, вони крепкі. Представники їх породи зареєстровані найвисокі. Найвисокі зареєстровані, його звали Самсон, 2 метри 20 сантиметрів. Тренер запевняє, незважаючи на величезні розміри, зідан підходить і для верхової їзди, хоча його первинне призначення – перевезення вантажів. Кінь здатен тягнути груз, який більше його власної ваги, на 700 кілограмів. У середньому представник породи важить 1300 кілограмів. Рост у нього 1,92 м. Якщо судити по мені, то у мене рост 1,90 м. Міряється по холці, от можна подивитися. Зараз це найвисока лошадь в нашій, скажімо так, колекції пород. От. Був високий лебідь породи першерон, тепер він найвисокий. Також до екопарку привезли ворону кобилу на ім'я Женеке. За зростом вона трохи менша – 1 метр 60 см, але вважається серед своєї породи високою. Вона фризької породи, їх ще називають «чорна жемчужина Голландії». Вони красиві, елегантні, дуже елегантно рухаються. Дуже красива у них нарядна грива, росте всю життя, доростає до землі і більше. Тренер каже, нові мешканці вже освоїлись. Зараз у кінному комплексі понад півсотні коней 17 порід. Олена Верекомська та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив». Звіти за минулий рік, питання ремонту доріг та соціально-економічного розвитку. У Харкові відбулася рекордна сесія облради. Депутати розглянули майже сотню питань. Окремо обговорювали виконання рішення суду щодо призупинення дії тарифів в електротранспорті. Була прийнята антикорупційна програма, а також внесені зміни до бюджету. На початку сесії депутати слухають звіти за минулий рік. Про результати роботи розповідає голова облради Сергій Чернов. Очільник облуправління Нацполіції Олег Бех заявляє про зниження рівня злочинності. Депутати звертаються до силовиків щодо невиконання рішення суду про призупинення дії тарифів в електротранспорті Харкова.
За словами прокурора області Юрія Данильченка, виявлені антимонопольним комітетом порушення вже долучені до справи, як і результати перевірок інших контролюючих органів. Кримінальне провадження поступово наповнюється інформацією. Я не хочу гримати кулаком по столу і лякати когось в'язницею, хоча сам цей статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Я хочу лише ввічливо попросити дотримуватись Конституції України. Питання щодо підвищення тарифів знаходиться виключно в компетенції органів місцевого самоврядування. В даному випадку це Харківська міська рада і її виконавчі органи. Відповідно до Конституції України, а саме статті 129, рішення суду є обов'язковим до виконання. Моя особиста думка, що до кожного підвищення тарифів потрібно підходити дуже виважено, дуже обережно і з повагою до людей. Депутати обговорюють ремонти доріг. Цьогоріч планують привести до ладу більше 90 автошляхів місцевого значення. На роботи передбачено субвенцію з державної скарбниці в розмірі понад 800 мільйонів гривень. Додатково 10 мільйонів знайшли в обласному бюджеті за рахунок економії. Цього року збільшено фінансування як дорожнього фонду, так і маємо надію, що укріпляться і місцеві бюджети. Також було розглянуто питання щодо будівництва нових доріг. Ви знаєте, що в місті у Лозовському районі буде вперше за момент впровадження дорожнього фонду буде побудована нову дорогу, яка, скажімо так, розгрузить навантаження. Емоційну дискусію викликало питання щодо ХНАТОБу. У спільній власності територіальних громад близько 13 тисяч квадратних метрів площі будівлі, а у державній – 42 тисячі. Облрада не погодила включення останніх до комунального майна. Низку депутатів непокоїв аварійний стан деяких приміщень та необхідність виділяти фінансування на утримання будівлі з обласного бюджету. Що не відбулося? Театр, Національний театр, Харківський національний театр опери і балету, як працював, так і буде працювати в штатному режимі. І якщо у разі обласна рада і прийняла рішення дати попередню згоду, то для цього потрібно було б рішення уряду України про передачу цього майна, а потім рішення обласної ради прийняття його в свою власність. Депутати внесли зміни до бюджету та профільних програм, зокрема, соціально-економічного розвитку. Цьогоріч в області будуватимуть та реконструюватимуть понад 170 об'єктів. Ми приділимо увагу сфері соціальній, а також гуманітарній. Більше ніж 70 об'єктів охорони здоров'я, більше ніж 20 об'єктів освіти, житлово-комунального господарства, освітлення, інфраструктурних об'єктів. Серед майже сотні питань депутати затвердили антикорупційну програму, а також низку звернень до Кабінету міністрів. Одне з них – щодо удосконалення законодавства в сфері надрокористування. На будівництво амбулаторій виділять понад 100 мільйонів гривень. На 6 об'єктах роботи мають розпочати цьогоріч. Олена Нагорна та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Таким був у Харкові останній день зими. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація, стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь, гарного вечора і не забувайте, що завтра уже весна. До побачення.